2000 військових НАТО поблизу Білорусі та Калінінградської області Росії. На півночі Польщі тривають військові навчання «Тумак-22». Польські збройні сили відпрацювали оперативну сумісність із британськими, румунськими та хорватськими колегами. Бійці перетинали водоймище, відбивали атаки умовного супротивника і проводили контрнаступ. Міністр оборони Польщі відзначив цінність українського досвіду протидії росіянам для безпеки східного флангу НАТО. Ми відпрацювали маневри, які пов'язані з поточними завданнями наших бійців. І ці маневри були відпрацьовані на основі нашого досвіду з одного боку та спостереженням за ситуацією в Україні з іншого. Ми знаємо, якими методами користується Росія і які методи української армії є ефективними.